Південний циклон дістався Миколаївської області. Відбулась 49-та сесія Миколаївської міської ради. В порядку денному 147 земельних питань та 11 з розділу «Різне». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, по якій зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Доброго ранку! Південний циклон дістався Миколаївської області. Зранку на магістралях міста та прилеглих до них вулицях працювали працівники експлуатаційного лінійного управління автодоріг. В області працює служба автомобільних доріг. Директор комунального підприємства експлуатаційного лінійного управління автодоріг Наталія Горбенко говорить, станом на 13.00 дороги міста, які закріплені за підприємством, були оброблені сіллю. Використано 70 тонн. Працювало 10 машин плюс один навантажувач. В основному за нашим підприємством закріплені маршрути, по яких рухається громадський транспорт. Основні магістралі – маршрути, які забезпечують під'їзди до соціальних об'єктів, шкіл, садків. Ми не обслуговуємо внутрішньоквартальні проїзди, ми не обслуговуємо тротуари. Для того, щоб дізнатися, до якої адміністрації міста звертатися у зв'язку з необробленням певної вулиці міста, директорка комунального підприємства експлуатаційного лінійного управління автодоріг Наталія Горбенко радить жителям міста звернутися до офіційного сайту експлуатаційного лінійного управління автодоріг. Євген Терехов з 5-ї ранку працював за своїм маршрутом в Інгульському районі, обробляв дороги сіллю. З утра движення було мале. Де машин було мало, сніг. Зранку рух був несильний, машин було мало, сніг падав. Після обробки сіллю набагато веселіша ситуація стала. Зараз сніг розтанув той, що був там. Де мало машин їздять, де ми їздили, це провулки. Ну там тротуари, видно, що сніг падає і лежить. Де немає руху автомобілів, де оброблено. Де ми їздили, асфальт все тече, снігу немає. Оброблення доріг сіллю попереджує створення ожеледиці. Дорога, оброблена сіллю, дозволяє тримати її в вологому стані. Потім вона висихає, вимерзає. У зв'язку з погіршенням погоди у Миколаєві відбулося засідання штабу з ліквідації наслідків непогоди. Під час засідання виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг у Миколаївській області Андрій Максименко повідомив, що станом на 13.00 проїзд на території Миколаївської області забезпечений. Сніг у нас іде по всій області, майже одразу танеть, але все одно проводиться превентивна посипка і обробка дороги. На вечір очікуємо погіршення погоди в плані пониження температури. Всі служби готові, штаб працює в цілодобовому режимі, тому, думаю, питань проблем не буде. Провідний синоптик Миколаївського центру з гідрометеорології Роман Мурмило говорить, що сніг йтиме весь день. Ввечері температура опуститься нижче нуля. Это все замерзнет и превратится в гололедицу. Все замерзне і перетвориться на ожеледицю. Завтра в день опади припиняться і температура дещо знизиться. Вночі 2-7 морозу, в день слабкий мороз, мінус 2-4 градуси найближчі дні. Прораб санітарної очистки міста підприємства експлуатаційного лінійного управління автодоріг Олена Іванова говорить, що спостереження за зміною погоди та за станом доріг міста ведеться цілодобово. Погоду ми узнаємо либо від 15.88, нам поступає звітка о штормовому предупрежденні. Погоду ми дізнаємось від 15.88. Нам надходить зведення про штормове попередження або від ДСНС. У нас водії всі в зборі. Нам дають графік, департамент дає графік чергування. Тобто всіх машин 24 одиниці. Водії знаходяться тут. У випадку виїзду ми виїжджаємо. Бачимо по погоді. Тобто ми користуємось ще й картою. У нас є карта міста. Ми відслідковуємо місто по карті. Нам видно слизько, не слизько, сніг, не сніг на дорогах. Вікторія Андрушки, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні протягом дня вітер буде до 11 кілометрів на годину, очікується сніг, вірогідність опадів 37%. Температура коливатиметься від плюс 1 до мінус 3. І відбулась 49-та сесія Миколаївської міської ради. Перед початком засідання зареєструвалось 36 депутатів. В порядку денному 147 земельних питань та 11 з розділу «Різне». Тому пропоную розглянути та затвердити порядок денний та регламент роботи 49-ї сесії Миколаївської міської ради з урахуванням
зазначених змін. Переходимо до обговорення питань порядку денного 49-ї чергової сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання. Протягом наступних 2 годин депутати вносили зміни до порядку денного. Не дійшли згоди та оголосили 30-хвилинну перерву. Після неї обговорення змін тривало ще 2 години. Загалом депутати провели в сесійній залі близько 6 годин. І о 5:30 міський голова Олександр Сінкевич оголосив наступну перерву. Коли засідання продовжиться, апарат повідомить додатково. Сьогодні не було проголосовано жодного питання з порядку денного. І я передаю слово ведучим ранкової програми «Новий день» Тетяні Макушевій та Ірині Федоровській. А наступний випуск новин вже о 8:00, тож не перемикайтесь.